Це капітан Марк Ільчук, командир взводу, учасник бойових дій у зоні операції об'єднаних сил. Військовослужбовець приїхав у відрядження до Ужгороду із міста Стрий, що на Львівщині, і залюбки скористався окремою спеціально облаштованою залою очікування на залізничному вокзалі. Добрий день. Добрий день. Дуже добре, знаєте, не потрібно чекати на вулиці, тепло, можна розігріти їжу, зарядити телефон, відпочити. Дуже добре, що такі зали очікування є на вокзалах. У Дніпропетровську, Харкові, на всіх таких великих залізничних вокзалах. Спілкуюся з товаришами, то кажуть, що дійсно потрібні такі зали, щоб можна було і телефон поставити, зарядити, відпочити, розігріти їжу, чаю випити. Особливо взимку, літом якби трохи проще. Взимку дуже потрібно. Зручні м'які дивани, телевізор, розетка для зарядки мобільних телефонів, кімната для прийому їжі з холодильником, кавоваркою, чайником та смаколиками, а також санвузол із душовою кабіною, пральною машиною, сушаркою, праскою і дошкою та засобами гігієни. Одним словом, все необхідне для комфортного перебування військових передбачено у залі очікування. Зробили в нас такий красивий, хороший зал для військовослужбовців, які можуть трішки комфортніше дочекатися свого поїзда, пасажирського поїзда. В цей зал можна зайти при пред'явленні посвідчення учасника бойових дій і в наявності квитка. Вона може перебувати не більше доби. То багато людей ще не знають, що такий от зал є, але всі, хто звертається, ми принаймні доносимо інформацію, що є у нас такий зал. Запрацювала зала для короткострокового перебування військовослужбовців на Ужгородському вокзалі наприкінці минулого року, 28 грудня. Ініціювали облаштування такого пункту волонтери. Це свого роду знак підтримки та турботи про військових. Так? Наші військові захищають нашу державу, ризикуючи своїм життям. Тому це найменше, що ми можемо зробити для військовослужбовців – це проявити свою підтримку та зробити їхні умови більш комфортними. Департаментом ветеранів силових структур було направлено листа на голову «Укрзалізниці» Кравцову Євгену Павловичу з проханням про те, щоб відкрити волонтерський пункт, на що ми отримали позитивну відповідь. Як то кажуть, спільними зусиллями зробили добру справу для військових, які боронять кордони країни на Сході. Облаштування такого волонтерського пункту на вокзалі «Укрзалізниці» обійшлося у 80 тисяч гривень. Підтримав таку ідею і народний депутат Роберт Горват. До нашої ініціативи долучився народний депутат України по 68-му окрузі Горват Роберт Іванович, який подальшому буде допомагати у функціонуванні волонтерського пункту. Це вже 10-й такий волонтерський пункт, облаштований на залізничних вокзалах України. Перший відкрився 1 жовтня 2019 року у Києві, потім у Львові, Одесі, Харкові, Дніпрі, Маріуполі, Вінниці, Миколаєві та Херсоні, а тепер і в Ужгороді. Наступна зала незабаром відкриє свої двері військовим на вокзалі Івано-Франківська.